11:30 на годиннику. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго дня. Єдине на Хмельниччині озеро природнього походження – Святе озеро в Ізяславі, Міліє, а соснові ліси навколо нього гинуть від навали деревних шкідників. Перший заступник директора, головний лісничий Національного природного парку «Мале Полісся» Олексій Більовський повідомив, до цього призвели кліматичні зміни, які спостерігаються протягом останніх 3 років. Через теплі зими не гинуть шкідники-короїди, яких на кожній сосні, каже Олексій Більовський, нараховується від кількох тисяч до кількох десятків тисяч. Короїди живляться деревиною під корою і за рік таке дерево падає. Боротися хімічними методами з шкідниками в природному парку не можуть, каже головний лісничий, щоби не нашкодити іншим рослинам і тваринам. Тим паче, що обробляти хімічними препаратами соснові ліси варто у період активності короїда. А це сезон тиші, коли діє закон про тваринний світ. А на вирубку сухого лісу потрібні дозволи Міністерства екології. Приблизно рівень води знизився на 1,5–2 метри. Перш за все, це призводить зниження ґрунтових вод. По-друге, це малосніжні зими, мало опадів, скорочується кількість опадів, і тому маємо таку ситуацію. В зв'язку з зниженням рівня ґрунтових вод ми можемо спостерігати тут таку картину всихання сосни звичайної. Це посприяло, по-перше, зниження рівня ґрунтових вод, по-друге, зменшення тривалості низьких температур взимку. По-третє, мало опадів. Все це ослабило сосну і внаслідок маємо поширення комплексу деревних шкідників, такі як короїд верхівковий і короїд шестизубчатий. Ось що ми маємо на сьогодні. Велика частина насаджень сосни вражена цими шкідниками. Повідомлення про вчинення крадіжки на 193-му виборчому окрузі не підтвердилося. Таку інформацію нам надала прес-секретар головного управління Нацполіції області Інна Глега. Нагадаю, в соцмережі з'явилося відео, де правоохоронці вчора ввечері опломбували двері 193-го виборчого округу з центром у Кам'янці-Подільському. Надійшло повідомлення, що на окружній комісії на сесії відсутня пломба, ймовірно, може бути ознакою вчинення крадіжки. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, було повністю обстежено приміщення і сейф, присутності представників комісії, і було встановлено, що дане повідомлення не підтвердилося. Жодних ознак проникнення чи в приміщення комісії, чи в сейф немає. Аварія за участі 4 автівок сталася учора у Хмельницькому. Наслідки дорожньо-транспортної пригоди ліквідували рятувальники. Про це розповів тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Віталій Гречанюк. За його словами, аварія сталася поблизу села Малиничі Хмельницького району. За попередніми даними, 22-річний водій однієї із автівок не обрав безпечної швидкості руху та зіштовхнувся із 3 іншими авто. Травмованих та загиблих немає. Причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронці. Френдс-паті вперше відбудеться сьогодні о 19:00 в обласному центрі. Вечірку вперше організовують у Хмельницькому молодіжному центрі. Про це нам повідомив директор комунальної установи Владислав Грибенюк. За його словами, у розважальній програмі будуть конкурси, знайомства з новими друзями, фотосесія та солодощі. Захід орієнтований на школярів 9-11 класів та студентів. Додає, що вхід безкоштовний. Тут будуть різнопланові конкурси, тут буде виставка фотографій, тут буде запрошені гості, які будуть розповідати, які вже до нас так чи інакше приходили в якості спікерів, в якості лекторів, які, з якими можна буде поспілкуватися в такій більш неформальній атмосфері. Буде можливість так само анонсувати якісь наші майбутні заходи. Буде можливість поспілкуватися і почути думку кожного відносно роботи того самого молодіжного центру, щоб дійсно ця основа і ці стіни стали максимально дружні для молоді. От саме для цього ми збираємо таку молодіжну тусівку «День друзів» тут, в молодіжному центрі, по адресі Кам'янецька, 63. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!